Я почуваюся такою слабкою, я не впораюсь. Упораєшся. Навіть не май сумнівів. Коли темрява огортає наше життя, ми запалюємо світло. 2, 3, 4, 5. Здатне осіяти цілий світ. А сміятися можна? Світло наших посмішок. Очей, сповнених любові. Бачити твої щасливі очі і розуміти, що життя прекрасне. Світло великих справ. Наші продукти, наші зерна, наші поля. Це все воно в нас. І неймовірних страх. Ага. Світло, що веде по сліду. У вас на телебаченні всі такі проникливі. То дивіться. І проливається на правду. Правда. Світло для кожного. Наша команда побувала у самому пеклі. Яке дарує надію. Я завжди буду поруч з тобою. Мільйонам. Цієї весни наше світло горітиме для тебе.